Доброго дня! Мене звати Андрійченко Надія Сергіївна і я викладач-стажист кафедри адміністративного господарського права та фінансово-економічної безпеки навчально-наукового інституту права Сумського державного університету. Сьогодні я хочу вам презентувати навчальну дисципліну «Господарське право». В сучасних умовах розвитку економіки, зростання обсягів зовнішньоекономічної торгівлі, а також складності здійснення підприємницької та непідприємницької діяльності суб'єктами господарювання – потребує належного правового регулювання господарської діяльності. Саме господарська діяльність є предметом господарського права України. Водночас її правовою основою є кодифікований акт Господарський кодекс України, закони України, підзаконні акти, а також локальні акти суб'єктів господарювання. Традиційно вивчення господарського права, як і будь-якої іншої галузі права, розпочинається з опанування загальних категорій та понять, таких як господарське право, суб'єкт господарювання, господарська діяльність, господарський договір, господарська відповідальність тощо. З поступовим переходом до більш окремих інститутів господарського права, наприклад, економічна конкуренція, зовнішньоекономічна діяльність, капітальне будівництво, а також посередництво у сфері обігу та випуску цінних паперів. Курс господарського права передбачає 5 модулів по 3 лекції у кожному з них. Структура навчального курсу побудована таким чином, щоб кожен мав можливість опанувати не лише теоретичні знання, але й набути практичних навичок реалізації господарського законодавства в реальних ситуаціях. Складовою частиною господарського права є також написання індивідуального курсового завдання. Його метою є не лише глибше опанування конкретного питання з дисципліни господарське право, але й набуття студентами навичок з узагальнення, виокремлення, аналізу інформації, а також вміння орієнтуватися в господарському законодавстві України. Даний курс буде корисним для всіх практикуючих юристів, оскільки жоден суб'єкт господарювання не здійснює свою діяльність без господарських договорів, виконання тих чи інших господарських зобов'язань. Крім того, курс стане корисним для посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, співробітників правоохоронних органів, суду. Бажаю успіху у вивченні курсу!